Всім привіт, дорогі верховинці, з вами Петро Марусяк. І я в вишиванці, я гуцул, і я не дикуват. Хотів, власне, підняти сьогодні тему, яка розгорілася на Верховинському базарі, де до нас завітав гарний гість, народний депутат 8-го скликання України, Купрій Віталій Миколаївич. Все ж таки ми вас раді вітати на Гуцульщині, але те відео, яке ви виставили сьогодні у Фейсбук, не відповідає дійсності, бо гуцули не дикуваті. У 2015 році в Києві 8 березня на Майдані проходило шоу «Караоке на Майдані». Я взяв там участь, я його переміг. Я представляв наш край, я казав, я з Верховин. І мене Кондратюк не назвав дикувати. У 2016 році ми з волонтерами спільно поїхали на передову підняти бойовий дух хлопцям, заспівати. І після того, як ми співали там гімн України, і так само казали, що ми приїхали з Верховини, з гір, нас не називали дикуватами. Віталій Миколаївич, для вас люди на ринку ставилися з чистою душею, продаваючи то молоко, ту свинину, яку ви дивилися. Все ж таки треба було щось купити. Вони віддавали душу. Тому гуцули не дикуваті. Вони просто працьовитий і кльовий народ. А так, як ви зазначили, що гуцуло, хочете зустріти гуцула такого на полонині, знаєте, цей, вони знаєте, як вони кажуть «Йо!», щоб вони не перебудилися. І хотів зауважити, щоб ви вибачились перед гуцулами і більше пізнали наш в побуті. Більше частіше приїжджали сюди, тому пізнайте нас і будете знати, що ми не дикі.